власне, захист просив відвід спочатку одного з прокурорів, згодом двох суддей, і в кінці прийшов попередній суддя, суддя Карабань. На засіданні був присутній лідер радикальної партії Олег Ляшко, і у нього, власне, сталася сутичка з суддею. Ми можемо зараз поспілкуватися. Пане Олеже, як ви можете прокоментувати ситуацію? Ніякої сутички в мене не було із суддею. Просто коли я побачив цього так званого суддю Карабана, я як народний депутат України, лідер парламентської фракції, я висловив про те, що щодо знущання над законом, над буквою закону і над здоровим глуздом. Адже суддя Карабань, по-перше, приймав рішення про незаконне ув'язнення Мосійчука, по-друге, Карабань ув'язнював автомайданівців, і проти нього порушена кримінальна справа, і він залежний від органів прокуратури. І тому він не може об'єктивно розглядати подання прокуратури про продовження терміну ув'язнення Мосійчука до 4 місяців, адже він сам є підозрюваним в іншій кримінальній справі. І якщо він не задовольнить тут подання прокуратури, то завтра вони його зроблять обвинуваченим. Тобто Карабань повністю на крючку в прокуратурі, і тому він не має ні юридичного, ні морального права розглядати цю справу, бо він є не об'єктивним суддею і упередженим суддею. Взагалі те, що взагалі справа подання прокуратури про продовження арешту Мосійчука розглядається, це сьогодні 5-ту годину, а загалом вже 4-ту добу. І всі 4 доби, 4 адвокатів Мосійчука і народні депутати від радикальної партії, адвокати працюють, ми тут чергуємо, спостерігаємо за тим, що відбувається, і я вам скажу, що це жах. От кожен, хто хоче побачити, яка в нас вітчизняна система судочинства, хай прийде в оцей печерний суд і подивиться. Я вже казав і ще раз скажу, що треба реальна реформа органів судочинства, це звільнення всіх до одного суддів, у першу чергу, таких як Карабань. І не просто звільнення, а більшість з них мають сидіти мінімум по 15-20 років тюремного ув'язнення. А оцей печерний суд має бути знищений до основання. Бульдозером його знести, разом закопати тут із усіма тими продажними суддями, які беруть хабарі, які виконують політичні замовлення. Дякую, пане Олеже. Я нагадую, ми спілкувалися з лідером радикальної партії Олегом Ляшко.